П'єр Арне працює у волонтерському штабі. Разом з волонтерками Ніною Стець та Майєю Черник сортує ящики з гуманітарною допомогою. Чоловік розповідає, йому 74 роки. До Тернополя приїхав, щоб допомогти місцевим волонтерам та Збройним силам України. Я не можу перебувати на лінії фронту, брати активну участь у військових операціях. Подивіться навкруги. Все це потрібно робити, тому що в країні дійсно твориться жах. Все, що не робиться, тільки заради перемоги і допомоги людям. Я відчуваю, наскільки людям це складно, і це якраз доказ того, що цю роботу потрібно робити. It's terrible. I've been in the graveyard looking at all the... До волонтерського штабу П'єр Арне прийшов півроку тому, розповідає Майя Черник. Він прийшов до нас, запропонував свої послуги. Звичайно, ми всі були здивовані. Найперше, це мовний бар'єр. Він розмовляє англійською, а ми українською мовою. Хто знає пару слів, і так ми трохи спілкувалися, як могли. Але зараз у нас таке, він вчить українську. Він вітається до нас українською. Добрий день, дякую. Всі ці слова він вже знає. І куди нести, який ящик, він уже бачить по ящиках. Який ящик, він знає, в яку аудиторію треба нести. Дуже такий, дуже щирий. Дуже добрий. О, ви чуєте, він сказав добрий. Він знає, він розуміє, про що я говорю. П'єр Арне отримав відзнаку «Волонтер України», розповідає голова громадської організації «Десантно-козацький рій» Володимир Мосейко. Коли ми йому вручали цю нагороду, він плакав буквально як дитина. Це для нього дуже-дуже важлива ця нагорода. І коли він поїхав за кордон, він все ж таки вернувся до нас і продовжує працювати на волонтерському центрі. І розгружає, і загружає, і складає мікси, і носить, і переносить. І навіть в нас є Подільсько-Волинська Січ, коли ми в червні місяці готували її до заїзду дітей, він і там працював, ставив палатки, готував табір і зв'язав нас з Норвезьким Червоним Хрестом, ми з ними співпрацюємо. П'єр Арне каже, не очікував, що отримає нагороду. Ця нагорода для мене дуже багато значить і дуже великий момент в моєму житті. Це був сюрприз, і я не знав, що коїться навколо. Багато їжі, якась метушня. Але після вручення цієї нагороди я відчув, що дійсно багато що значу, і це для мене дуже-дуже важливо. На запитання, що робитиме, коли війна в Україні закінчиться, П'єр Арне відповідає. Мене нічого не стримує. В мене немає дитини, немає сім'ї. Я насолоджуюсь перебуванням тут. Мені подобається Україна. Мені подобаються українські люди. Можливо, і залишуся тут. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.